Перечинська територіальна громада є найстаршою із громад, адже утворилася у 2016 році. Тож мала найбільше часу, аби вирішити проблеми та мати якнайбільше здобутків. Місто Перечин об'єднало навколо себе такі населені пункти, як Сімерки, Сімер, Ворочево та Зарічево. Тож сьогодні ми навідуємося до громади, аби побачити всі плюси та мінуси. Найголовніше питання, що турбує мешканців – це медицина. На території громади є лікарня та три амбулаторії. Їхній стан загалом задовільний, проте покращити його прагнуть. Медицина в нашій громаді складається з двох рівнів. Є первинна медицина і є вторинна – це Перечинська лікарня, яку ми прийняли на початку 2021 року. Почну з первинної, тому що первинною медициною ми займаємося з 2018 року. Вона у нас вже налагоджена, дуже непогано робота. Лікарі мають підписані угоди з пацієнтами. Біля 93% у нас населення мають укладені договори з лікарями. Працюють і в той же час, і в ковідний час справляються з роботою. Амбулаторія в місті Перечин знаходиться у хорошому стані, незважаючи на те, що знаходиться в орендованому приміщенні. На свою ланку лікарі забезпечені технічним устаткуванням. Ми достатньо молода установа, ми створені були шляхом новостворення, працюємо з 2017 року. Це на даний момент ми знаходимося в орендованому приміщенні. Воно має достатній ремонт, забезпечення. Ми перейшли сюди при створенні. З того часу проводилися лише косметичні поточні ремонти, які потребувалися. В селі Сімер в рамках програми президента України «Велике будівництво» побудували сучасну амбулаторію, що відповідає всім стандартам. Вона збудувалась за рік часу, тобто у 2020 році вона була здана в експлуатацію у грудні місяці. Досить такими швидкими темпами забудовник нам її зробив. Зробив досить якісно, ми задоволені. Наразі в амбулаторії працює, вона розрахована до двох сімейних лікарів. Наразі працює один сімейний лікар. Також ми взяли лікаря-інтерна, який наразі в нас проходить стажування. Заклад обслуговує три населені пункти громади, а саме Сімер, Сімерки та Ворочево. Тут жителі сіл мають змогу скористатися послугами сімейного лікаря та зробити деякі діагностичні аналізи. Ну, амбулаторія забезпечена всім необхідним, лікарі мають устаткування, також маємо телемедичне устаткування, закуплене за кошти державного бюджету, тобто воно йшло, все устаткування, лабораторія, плюс це телемедичне устаткування, це все було закуплено в межах цього будівництва для потреб амбулаторії. Також найобговорюванішим питанням є дороги. За останній рік у громаді відновлюють шляхи в рамках проєкту «Велике будівництво». А саме дорогу обласного значення, що проходить через кілька населених пунктів громади. Хоча і є ті шляхи, що потребують ремонту. Перші роки після об'єднання ми досить багато виділяли коштів на дороги. Це було по 8 мільйонів, 10 мільйонів в рік. На жаль, за ці 21-20 роки ми практично не виділяємо кошти на ремонт комунальних доріг. Але це суттєво компенсувалося завдяки великому будівництву і дороги, яка проходить через Перечин та частково через село Зарічево, через два населені пункти. Це Ужгород-Самбір-Львів, де в нас капітально відремонтовано, фактично закінчується один ремонт мостка. І це дуже суттєво, бо ця протяжність лише по Перечину 9 кілометрів і по селу Зарічів біля 3 кілометрів. Також вже розпочалася ремонт дороги регіонального значення. Це Перечин-Свалява, де в нас також це проходить через населений пункт Сімер, і це там протяжність теж біля 3 кілометрів. І це як будто компенсовує оці, що ми не змогли за рахунок місцевого бюджету щось відремонтувати, але наші жителі дістали гарні результати за рахунок великого будівництва. В селі Сімер шляхи в хорошому стані. Наразі тут тривають ремонтні роботи в рамках президентської програми. Дороги у хорошому стані.
Ми є село, напевне, одне із найкращих у регіоні, тому що майже 90% у нас заасфальтовані дороги. Ну і зараз, ви бачите, прекрасно ремонтується наша головна дорога. Проте треба ще попрацювати над інфраструктурою. Є ті дороги, де асфальту зроду не було. Я думаю, що якщо брати із загальної кількості комунальних доріг нашої громади, то ми зараз десь 60% маємо відремонтовані дороги, ще 40 треба. Маємо одне село Сесімір, де фактично на 95% відремонтовані всі дороги. Але в той же час маємо Зарічеве велике село, Сімірки, хоч невелике, але далеко від нас. По самому причині маємо ще комунальні вулиці, яких ніколи ще не було асфальта. Тому в планах воно є. Стосовно сфери культури, то тут громада лише починає розвиватися. Тут функціонує будинок культури. Будинок культури ми прийняли від районної ради в цьому році. І вже трошки провели невеличкий ремонт фоє, деяких кабінетів. І що саме головне в культурі? Культура у нас, якщо ми вже в інших сферах десь стартанули скоріше і вже є певні здобутки, то в культурі, я рахую, що ми ще лише зараз стартуємо. У будинку культури наразі знаходиться музична школа, творчий простір, гурток гончарства та рукоділля. Проте будівля потребує ремонту, адже збудована ще за радянських часів. На даний момент виготовляється проектно-кошторисні документації на нове отоплення, на заміну електроенергії, пожежне гасіння, ну і там частково буде зроблено прибудинкова територія. Ну, тобто всі проектно-кошторисні документації вже стадії виготовлення. Надіємося, що вони будуть і будемо також писати проекти спільно з міською радою. В селі Сімер також функціонує клуб. Тут проводять різного роду заходи, є гуртки співів та танцю. Популярність у нас молоді велика. Наш клуб функціонує, багато гуртків, діти приходять кожного дня, приходять танцювати, співати. Постійно з ними займаємося. Різні заходи проводимо, постійно виходимо виступати по районі. Гуртків є. Якщо з самодіяльністю проблем немає, то будівля потребує ремонту. Заміна даху та облаштування подвір'я – пріоритетне питання. Нам треба ще зробити фасад клуба, нам треба утеплити клуб, щоб було тепло. Бо то в нас так, що все виходить, теплота виходить. Ну. А стосовно покрівлі даху? І по мірі можливості нам бо треба і поміняти. Дуже давно, давно, вже десь 30 років назад, може і більше, як робився в нас капітальний ремонт. Що ми міняли? Дах міняли, вікна, двері такої, то під час капітального ремонту, що ми тут робили. У центрі культури в Зарічеві з будівлею справжня біда. Тут свіль на стінах, подекуди відвалюється штукатурка. Про капітальний ремонт і мріяти не можуть, проте сподіваються, що хоча б дах замінять. Ремонт здійснювався, побілка така, яка тут бачите, будинку культури, не знаю, 86-му чи якому там. Так. І це до цього часу будинок культури потребує ремонту. Тут бачите теніс настільний. Коли коронавіруса нема, то проводимо дискотеки масові. Мало молоді ходить, але якщо буде все добре, то будемо продовжувати надалі. В Перечині функціонує опорний ліцей. Від початку навчального року заклад перебуває у новій будівлі колишнього інтернату. За словами директора, тут створені всі умови для функціонування освітнього процесу. Поставлені вікна нові до кінця були поставлені, бо половина була частково, половина не було, вже повністю були двері вставлені. Актовий зал в теперішній початковій школі був дах, підлога була замінена, поставлена. Це за рік-два, що коли було створено опорний заклад. У селі Зарічево також ведуться роботи задля покращення стану будівлі. Востанній косметичний ремонт здійснювався у серпні поточного року. Проте є те, чого заклад досі потребує. Планується заміна
даху нашої філії початкової освіти з дошкільним підрозділом. Також планується заміна вікон. Садочок знаходиться у одній будівлі зі школою, тому діти оминають період адаптації до нового приміщення. Садок у хорошому стані, проте потрібна заміна меблі на більш сучасні та косметичний ремонт приміщень. Плануємо оновлювати меблі, щоб діткам було більш зручніше, цікавіше. У селі Сімер функціонує школа та садочок. Заклади потребують ремонту. Є також нагальні питання, що не можуть вирішити через брак коштів. У нас на території нашого села функціонує один заклад дошкільної освіти і одна гімназія перших-других ступенів. Стан, ну, скажімо, середній. Садочок наш в дуже гарному стані. Зараз ми будемо мати можливість подивитися це. Школа, є проблеми в школі із дахом. Наразі є перспектива, що дах будуть міняти завдяки депутатам, завдяки міській раді, обласній раді. Сподіваємося, що найближчим часом дах буде змінений. Уже йде процес підготовки на цьому. В населеному пункті є заклад, що надає середню освіту. Тут сучасні класи, просторі коридори. Проте у закладі терміново потрібно замінити вікна на другому поверсі, адже ті перебувають у аварійному стані. Проблеми є, які у всій школі, в кожній гімназії. Є великі і малі проблеми. Малі стараємося якось самі це усунути. Ну, а великі проблеми. В першу чергу нам треба на другому поверсі поміняти вікна. Скоро до Нового року в нас поміняють дах, покрівлю на школі. Ну, стараємося, як можемо. Також у селі функціонує садочок, що знаменитий на всю громаду. Заклад постійно приймає участь у різного роду заходах та проєктах. Наш садок бере участь у різних проєктах, навіть брали участь у міжнародному організованому міністерствами Німеччини та України, де вивчали досвід дошкілля у німецькому місті Дортмунд. Садок знаходиться у не найкращому приміщенні, тому потребує негайного ремонту. Але дуже важливою проблемою і самою головною у нас є – це наша будівля. Наша будівля, садок, знаходиться у пристосованому приміщенні, побудований в 1950-х роках. Ми змінили дві криші, замінили вікна, двері, підлогу, але це не дає той рівень нашим діткам нашого села, в якому вони повинні розвиватися. Тож, відвідавши громаду, ми зробили об'єктивні висновки. За рік ми повернемося сюди, аби побачити, чи вдалося виправити помилки та чи стало більше здобутків.